вказаного слова на сцену запрошується головний лікар Богуславського району Шинкаренко Валентин Петрович. Шановні друзі, колеги, всі працівники галузі, чистосердечні вітання шле вам народний депутат Верховної Ради Олександр Романович Онищенко. Він бажає вам щастя, здоров'я, і ми бачимо, що він нас не забуває. Також він хоче привітати ще окремо пологове відділення шляхом тим, що, будемо казати, виділив кошти на придбання фетомонітора для погляду дітей. Також хочу ще вас привітати і слова, як казав Олександр Ременник, що він вас всіх любить і бажає, щоб ми далі працювали так, щоб в нас було достатку, обладнання і все краще, що ми собі бажаємо. Ну, від мене особисто, від адміністрації Богуславської центральної районної лікарні, прийміть сердечні вітання з нагоди професійного свята – Дня медичного працівника. Спокон віку більше за скарби, за всілякі надбання цінувалося здоров'я людини. А тому професія лікаря завжди була однією з найшановніших і найобігідніших у нашому житті. Важка місія медиків була і залишається однією і наймилосердніших. Своєю невтомною працею ви повсякчас демонструєте нам приклади професіоналізму, витримки, самовідності. Власною добротою, знаннями та досвідом ви повертаєте людей до повноцінного життя. Прийміть сердечну подяку за нашу самовіддану працю, врятовані життя, за здоров'я тисяч наших співгромадян, віру та надію, які ви даруєте людям. Ваша відповідальність, мужність, самопожертва, гідні глибокого визнання з боку держави та суспільства. Шановні працівники всього району, медичні працівники, друзі, від усього серця вітаю вас професійним святом і бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги, достатку та доброго настрою. Хай все хороше, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Нехай кожна мить життя радує свого і неповторністю. Святом вас, щастя вам, добра, і нехай клятва Гіппократа ніколи не буде обтяжуваним обов'язком, а лише приємною місією. Грамотами Богуславської центральної районної лікарні та грошовою винагородою з нагоди професійного свята Дня медичного працівника нагороджується Шапошник Антоніна Миколаївна, лікар-педіатр-невропатолог. Олександр Романович спеціально для наших самих маленьких, які рождаються нам, передали стетофенондоскоп теж. Пономаренко Ольга Сергіївна, лікар-рентгенолог. Ращенко Інна Сергіївна, лікар-терапевт. Михайло
Ліченко Анна Леонідівна, старша акушерка акушерського гінекологічного відділення. Також грамотою нагороджується Оніщенко Наталія Іванівна, сестра медична з дієтичного харчування. Грамотою нагороджується Вітряненко Галина Іванівна, сестра медична поліклініки хірургічного кабінету. Прокопенко Світлана Олександрівна, сестра медична поліклініки травматологічного кабінету. Столяренко Лариса Вікторівна, сестра медична поліклініки отоларингологічного кабінету. Мацюця Валентина Миколаївна, сестра медична, стаціонар у Медвинській клінічній лікарні. Також грамотою нагороджується Чайка Любов Григорівна, сестра медична, стаціонар у інфекційного відділення. Баранюк Лариса Олександрівна, сестра медична, стаціонар отоларингологічного відділення. Грамотою нагороджується Муковоз Наталія Олександрівна. Молодша медична сестра відділення екстреної невідкладної медичної допомоги при приймальному відділенні. Каченко Тетяна Миколаївна, молодша медична сестра Медвинської клінічної лікарні. Ще вам добра, успіхів і, напевно, доживемо до того часу, що дійсно в нас буде обладнання, ми будемо працювати з повними шкафами медикаментів і натхнення. Спасибі вам.